sunt în altele mult. Conjumnic dorimii păiați fi, o taiam pe te-o pomălciți. Să-i ducai în soșii păiana, Gospodau stagiam sectar, și veiam popameti zdravi, za dușițe trudim se-ți dar. Nictar ne smeci se micelo, nictar ne stendi se ocol. O hribic jezdir cam presilo, o fot cam še zdravem lepo. Nai drugi okoli osveti, si iščejo slave časti. Я схочем за поране живити, казати милостиві. За чривіцю свою помолів, і маше за ним дарував. Шефару обновим поставив, да права не буду нігда. У локі сен службо наступив, на кого любляно очом, забудник яке сигнавів, на попалу той скочем, вікаряцем на ноги поставив, модиста ще зрабем частив, комсесом у войскі оправів, у столицю свідцем забив. А шифі со все одночили, та на дружині брез мене не грим. Капітлю ще мало я світим, і в гості наш повітелім. Світлю же по все моє службе, з очито в скорока кретим. Не стрибля і води на поті, і в вічно крадіство хіти. Домовина є моя любіза, мой народ по моє серці. За нею все віноком трудів, доклер не поумєє в мене. Мале ліпа, я був тут довго, що ти спрашував. Pajica, Ane, Mateja, Čubu. Eto, pravo. Ja, da vidimo.